Привіт, привіт, наші пекельні глядачі! Доброго, недоброго ранку! Святкуємо ми Хеллоуін. Сьогодні у нас 31 жовтня. І вчора по всьому світу поскуповували всі гарбузи, повирізали все, що можна. І сьогодні починають святкувати не лише у цей день, але й всю ніч будуть дуже активно розважатися. Але, як ви зрозуміли, ми говорили вже в нашому першому гостьовому блоці, що день сьогодні особливий, і навіть можна трошечки вдатися до містики, що ми і зробимо, але покажемо інший бік містики. Вітайте, мою гостю Юлія Городова. Вона у нас сьогодні володарка таємниць вражіння. Вітаю вас, Юлія. Доброе утро. Я сьогодні представлю такі езотерічні науки, як нумерологія, Таро, но я представлю их совсем с другой стороны, не так, как привыкло наше общество, да, наше население. На самом деле я практикующий психолог, поэтому и нумерологию я использую как психологический инструмент, как статистический психоанализ, как науку. Таро тоже мне помогает в работе с клиентами, в разборе разных сложных жизненных ситуаций, как правильно поступить, что на данный момент человек чувствует, о чому думати, навіть можна такі речі. Юлія, це ексклюзивно. Про таке ми чуємо в нашому ефірі дійсно вперше, бо всі ми звикли, що, наприклад, карти Таро, що це такий магічний елемент, а тут бац, людина психології все це використовує. Тож ми сьогодні будемо дуже активно займатися цією і містичною, і психологічною темою. Паралельно із нами сьогодні за барною стійкою на пекельній кухні працює графиня Настя. Я сподіваюся, ви не забули про мене, тому що ми вже сьогодні із Костянтином Анікеєнком готові готувати справжній хеллоуінський напій. Просто неймовірний пунш. Ви думали, що буде кров? Ні, але буде смачно. Костянтине, недоброго ранку. Що ми сьогодні будемо таке робити? Ми зробимо з вами пунш, і як класику зробимо, без чого не може пройтись будь-який хеллоуін, це кровава Мері. Боже. Та я ж сьогодні кривава Мері. Світланка буде у нас і тут, і там, а ми, здається, будемо, кривава Мері у нас буде, звісно, безалкогольно, тому що у нас ранок сьогодні, ще рано. Так, розповідайте нам про компоненти, і ми будемо виражати. Що ми будемо готувати? Начнемо з пунша. Ми зробимо пунш на таку небольшу компанію з вами. На скільки людей? Примерно чоловіка 4. Чудово. На нас вистачить. Да. Ми додаємо клюквенний морс. Угу. Любые ягоди, які є, це може бути вишня, клубника, малина. Мені, до речі, дуже подобається, як виглядає вишня ця в контексті Геллоуіну. Вона виглядає як якісь очі чи щось таке. То ти просто під враженням, тобі вчора подарували всевидяче око, тепер ти повсюди бачиш очі. Ну, звісно, тому що я люблю подарунки, я ціную, коли їх дарують. І мені здається, найкращий подарунок вам, наші любі глядачі, буде смачнючі напої сьогодні на Геллоуін, які ми сьогодні з Костянтином будемо готувати. Ще будуть якісь компоненти? Вже в блендері. Ми зараз переб'ємо все це в блендері, потім додаємо немножко для вкусу ще сиропа. І украсимо це все апельсином. Як то кажуть домогосподарки, блендеріть, а ми будемо ворожити. І будемо говорити про нумерологію та таро. Костянтина, підіть там поблендеріть. Що ви таке робите? Ви думали, що? Солодощі або капочки? Так, розмовляють. Все. Юлія. Давайте з вами розпочинати із нумерологію. Кожен у житті, хоча б раз, знаєте, та брав свою дату народження, та щось там рахував, аби зрозуміти особливості своєї особистості і так далі. З точки зору професійної, що можете сказати? Я розкажу. В нумерологии есть, на самом деле, очень богатое, большое количество школ. Я закончила, наверное, около 4, но последнее время, 2 года назад, я нашла
шикарного учителя, ее зовут Ольга Перцева. И она, на самом деле, я не побоюсь, наверное, даже такого слова, произвела революцию в эзотерике и в нумерологии. Она изобрела научный метод, научный подход. Это самая, наверное, точная трактовка и интерпретация матрицы Пифагора. Называется она статистический психоанализ. Он базировался на огромном количестве исследований, около 10 лет, там около, наверное, 100 тысяч матриц. Она сделала, что такое матрица, потому что, наверное, кто-то это меня... и квадратик, да? Так и квадратик, да. Мы в школе, когда учили таблицу Пифагора, на самом деле мы никогда не задумывались, что это на самом деле... Там, несколько веков назад уже тогда психология, да, изучалась таким образом. И с помощью любой даты рождения любого человека я могу буквально за 2-3 минуты рассказать сильные и слабые качества, в принципе, сделать полную характеристику любого человека, знаю только дату его рождения. От, ми з вами, до речі, ми з Юлією ніколи в житті не зустрічалися, да, бачимося вперше, тож давайте проводити цей ваш аналіз. Я вам говорю свою дату народження, так, не рахуйте, скільки мені років, на 3 серпня, 3.08, 95-го року. Світлана мене звати. 95-го. Року Светлана мне звати. Ну, может быть, даже зрителям будет интересно, каким образом я делаю расчет. Это занимает всего лишь несколько минут. Мы складываем все числа до односимвольного числа. Ваше число судьбы, Светлана, на самом деле 8. Вы работаете в тележурналистике, да, как я правильно понимаю, но на самом деле вы прирожденный коммерсант, предприниматель. О, денежные потоки вас любят, и вам легко дается это. Вы просто не знаете мою другого світу. Характер у вас 1 единица. Это... На самом деле, я одиничка и все. Мы расписываем все цифры в квадрат Пифагора. Боже, вы это так автоматично все робите? Ну, потому что это большое количество матриц в день делается, это уже автоматически происходит. А как выходит этот математический подрахунок? Сначала вашу дату рождения я складываю до двухсильного числа, получилось 26. Потом я складываю 2 плюс 6, получается ваше число судьбы. Потом из этой цифры 26 я первое число, мы 0 не считаем, умноженное 2, высчитываю. 26 минус 6, получается 22. Это дополнительные числа. И все эти числа мы распределяем по квадрату Пифагора. Но этого недостаточно, мы еще считаем столбцы и строки. И по этим данным я тоже много могу рассказать о вас. Поки ви рахуєте, Юлія, я пропоную... прийшла у найстрашнішому костюмі для мене, у костюмі математики. Насправді, мені здається, зараз здригнулися абсолютно усі. А ми, поки що ви рахуєте, ми вже готові трішечки хвастатися. Просто подивіться, Костянтин ніколи нас не обманює і не обманув цього разу. Подивіться, який класнючий у нас вийшов. Подивіться, зараз обляпається, як Микита Ільні, 100%. Знаєш, мені здається, це для мого костюму зайвим сьогодні не буде. Тож пунш у нас вже готовий, ми готуємося робити другий хеловінський напій. Можна додати сюди, що... І що це буде? Розкажіть. А зараз дивіться, цікаво. зараз дивіться. Воу! І все, у нас готовий, просто готова чудовий... Неймовірний пунш. Вау. Пекельний, оце вже точно оце пекельний. Оце вже точно пекельний, тому що, мені здається, кожен захоче спробувати таку страву. Ну, розкажи хоч людям секрет, як ми це зробили. Ну, як ми то зробили? Трошки магії. Трошки магії, поки ви рахували, ми трішки пошаклували, і все у нас тепер класно. Ну, подивіться. Так, ми поклали тоді трішки... сок журавлини, дійсно. Да. Ось, сок журавлини. Ми перемішали це все з вишнями. Їх вже нема, вони там в блендері. Логічно. Потім, дійсно, ну, вони скоро будуть в нас. Тому що ми то все скоро вип'ємо потім. Що ми додавали? Ми додавали мінералку і будь-який красний напіток. Все. Все, так, все під чудово. Червоний напій ми мали на увазі щось безалкогольне, бо шоу ранкове. Конечно. А вечірка ще не почалася, шановні. Ми будемо робити нашу криваву безалкогольну мері, тож будемо робити її зараз з Костянтином. Я сьогодні як і ваш напій. На?
поки ви будете рахувати світланкове число долі. Так, починаємо. Вже є наша тут матриця, вже є купа цифр і є певні навіть слова. Розшифруйте тепер те, що тут є. Інтерпретацію матриці, да, і розшифровку, скажімо так, кожної характеристики займає у мене в письменному виді, я її роблю, в течение часу. Це виходить порядком 20 листів формату А4. Да, на самом деле, це ваша інструкція. Как бы это там смешно не звучало, это ваша путевая карта. Но матрица – это такой элемент, он не статичный. И важно понимать, что мы развиваемся, мы изменяемся, и матрица зависит от среды обитания, то есть от вашей семьи, от локации, от города, от страны. И на вашу матрицу в детстве влияют, естественно, родители, братья, сестры. А когда вы уже становитесь взрослым, самостоятельным человеком, то это ваше близкое окружение, ваша работа, ваша вторая половина и ваши дети. Но те данные, которые даны нам при рождении, они, естественно, транслируются сильнее всего, но на матрицу можно влиять, можно понимать. То она может измениваться. Конечно. Ко мне приходит клиент с запросом, что там, допустим, в семейной жизни что-то не складывается, или с ребенком не могут найти общий язык. То есть с помощью матрицы я могу решить любую бытовую жизненную ситуацию, помочь, дать совет, да. И любой сектор можно усилить, можно ослабить. Любой сектор имеет как положительные качества, так и негативные. Поэтому в зависимости от вашего запроса, что-то для вас хорошо, для другого человека под его... Все суды, да, индивидуально. Это все индивидуально на самом деле. Но за две минуты я могу просто рассказать о вашем характере, о вашей биоэнергии, о том, что у вашей матрицы есть треугольник интеллекта, вы обладаете логическим складом ума. Две девятки отвечают у нас за память, но они же говорят о том, что вы обидчивы, но быстро прощаете, потому что сектор долг у вас очень... Не ображайся, трикутник інтелекту сидить там, а коло чудове, коло смачних напоїв знаходиться тут. Поки ви говорили, ми вже зробили чудову просто криваву мері. Костя, з чого ми її робили, власне? Діляли немного із класики, це томатний сок, додали туди соль, перець, паприка. Красний перець і немного соєвого соусу додав. Угу. Тобто соєвий соус. Ну такого ще я дійсно не куштувала криваву мері з соєвим соусом. Настя. Це дієтичний суп. Це замість сніданку, знаєте, мені здається, можна. Тому що досить таке. Ну, якщо ви не проти, я спробую трішки. Давай. Костя, розкажіть, що ще можна приготувати на Хеллоуін, аби вразити гостей? Ну, как таково, классических напитков, которые нужно придерживаться канона, такого нет. Все, что, как играет ваша фантазия, все, что можно это делать, главное, чтобы это были насыщенные цвета, красные, страшные и с хорошим настроением. Немає просто в мене... то, в принципе, будь-який напій, додаем варенье и все, и норм. Куштуйте наш пунш. Куштуйте. Ти думаєш, що це якось вплине на Юлію, вона скаже все ж таки, що я добра, а не як думаєте ви, я зла? Мені здається, вона вже сказала, дивись, ти швидко відходиш, да. В тебе трикутник інтелекту. Мені от найбільше сподобалася оця фраза. Що означає? Ой, я її взагалі впустила. Трикутник інтелекту. Треугольник інтелекту – це коли в вашій матриці є такі сильні сектора логіка, це п'ятерочки, дев'ятки і тройки. У вас логічний склад ума, але мені би хотілося сказати по поводу зла або добре, це теж можна побачити в матриці. І дві восьмерки говорять о том, що Світлана способна любить огромное количество людей, она обладает большим и добрым сердцем. Я бью их и люблю. Все банально просто. А пробью — это как раз, скорее всего, отвечает у Светланы сектор энергии. Она обладает тремя двойками. Это огромное количество биоэнергии, вы донор энергии. И поэтому, наверное, когда кто-то вампирит, приходится отдавать ее таким способом. Настя! Настю надо посмотреть. Ну що, хочете? А вона сьогодні просто вампірка. А хочете мене подивитись? Да, конечно. А ще, возможно, що у Насті такий же сектор сильний інтерес. І це коли, знаєте, як два титана. Це коли я смотрю матриці совместимості в бракі. І коли... то ми, може, подружжя таке нормальне. Це може бути і в подружжі, це може бути в дружбі, це може бути в бізнесі. Где угодно. Партнерство. Да, партнерство. Це в будь-якій сфері життя. І якщо два чоловіка з сектором сильним інтерес, це як два титани. Просто довго не можна знаходитися в одному. Юлія, як підрихтувати ситуацію? Ну, давайте вигадаємо мені проблему.
Ну вот пусть и остается вот эта проблема, допустим, с у Насти тоже сильный сектор интерес, и иногда там возникает конфликт на пустом месте, да? Добро. Долго не находиться в одном помещении, отдыхать друг от друга, но тут еще мы можем... Это решается банально просто, потому что Настя, иди домой. Так. Нужно еще знать, допустим, Настин сектор долг, это вот как раз про милосердие, про ответственность, про мудрость и про интересы, кто-то один все-таки может уступать. В мене два прочерка. Це погано, я нолик. Нет, пустые сектора в матрице, они, конечно, имеют какое-то значение, но это ничего страшного. У вас отсутствует семерка. Семерка отвечает за удачу. У меня тоже семерок в матрице нет, но я это объясняю так, что удача – это такая вещь. Допустим, у человека есть одна семерка, две или три. Одна семерка означает, что удача. Человек, когда там что-то попросил у Вселенной, да, и он получает эти возможности. Там две-три семерки – это уже инженеры по жизни, да, инженеры удачи. Но здесь есть такой обратный момент. Если в поле человека большое количество возможностей, везения, но он не обращает на это внимания в силу своей привычки, что ему всегда везет, то Вселенной приходится таким образом поступать, как я говорю, в шутку, бить по голове, чтобы ты понимал, что то, что ты имеешь, то, что тебе дают, нужно ценить. Знаю надзвичайно вдачливу людину, якщо б ви роздивлялися матрицю Микити Іліна, там би було купа сімок, бо людині фартить буквально на кожному кроці, хоче він то чи не хоче. Я ставлю ремарочку, якщо можна, на одну секунду. Там може бути, на самом деле, даже пустой сектор, но человек отчетливо понимает. Это я рассказываю пример про схватить жар-птицу за хвост. То есть ты любую свою возможность, я вот на собственном примере это рассказываю, то есть если в моем поле появляются какие-то возможности, это могут быть знакомства, связи, интуитивные какие-то вещи, и ты от Вселенной принимаешь все с благодарностью, и можно быть удачливее, нежели у кого их три семерки в матрице. От так во. Хочу запитати в Кості, він сьогодні поки що єдиний чоловік в нашому ефірі, от дівчата обожнюють бавитися із таким. От 100%, це можна весь вечір, ніч просидіти, дізнаватися. Чоловіки таким займаються? Було в твоєму житті таке? Ні, в моїй житті такого не було. А хотів би щось дізнатися таке сокровенне про себе? Ну, я думаю, що краще не потрібно заглядувати в будущее. Це не майбутнє, це те, що є зараз. Ну, не знаю, я більше... Придержусь того, що зараз хорошо і здорово. Костя вам каже і каже ні, а ви як дівчата не можете прийняти відмову. А ми не можемо заспокоїтися. Який жах, Боже мій, який ми нечемні. Ми ще все знаємо, що у нас тут все зараз чудово. Це, до речі, пані та панове, найкраща, найсмачніша, без виключень кривава мері в моєму житті. Тому що, мені здається, увесь секрет у соєвому соусі. Насправді, ніколи не знала, що таке можна взагалі робити. Мені здається... Пити соєвий соус? Я тобі розкажу, відкриваєш холодильник, пляшечку наливаєш, п'єш. Всі, коли якось там їдять суші, всі знають, там, і залишається соєвий соус. Ну як, сьорбнув, та й нормально. Якщо ви сьорбнули, всі так роблять, але насправді всі кажуть, ой, мавітон, так не потрібно робити. Ні. Коли Хеллоуін, слово мавітон, воно не працює. Звісно. Загалом все, що відбувається, це мавітон. Мені дуже подобається. Це дійсно найкраща кривава мері. Обов'язково дивіться і приготуйте таке у себе вдома, тому що Костянтин знає, що робить дійсно. Не раз і не два він нам це якось розповідав і показував. І дійсно це кожна страва, яку він, кожен напій, який він готує, це дуже найсмачніші напої у моєму житті. Дякуємо вам, пекельні бармени, за ваші дуже класнючі напої. Костя, вже костюм є на вечір? Вже є. Просто я здаю волосся в оренду. Не хочете теж побути кривавою мері? Спасибо. Слухайте, це круто. Я роблю криваву мері і я є кривавою мері. Ой. Задумайтеся, Костя Нікієнко, наш пекельний бармен, готував сьогодні з нашою дияволицею, нашою вампіркою, як виявилося, Настю Рудньову графини. А ми повертаємося до Юлії Городової, яка в нас знає все про всіх, якщо знає, коли вони народилися. І, в принципі, ви можете за матрицею, про яку ми щойно говорили, дещо змінити, підрихтувати долю. Тільки з вашим бажанням. Я не могу это сделать, я могу подкорректировать, обозначить вам вектор, как действовать, как поступать в тех или иных жизненных ситуациях. А ваша судьба в ваших руках. Оце мені дуже подобається ваша остання фраза. І ще щодо цифр, буквально, я будемо переходити до таро. Чи треба звертати в своєму житті увагу на числа, знаки? Ну, на самом деле, это уже... Хто це без костюму? Іди звідси!
На самом деле, это уже об эзотерике, это другие школы. Если вы себе там сами отметили, что, допустим, на мобильном телефоне очень часто ты там смотришь на время, там 21-21. Угу. Если ты веришь в это, все в нашей голове, я всегда это говорю, если ты сам себе придумал, что там та или иная цифра, этот символ будет приносить тебе удачу, или значит день будет хорошим, пусть так и будет. Негатив. В принципе, верить сама, не стоит, сама, конечно. Она была и буду здійснюватися. Такой позитивный вектор на день, на неделю, как угодно. Є в нас ще сьогодні те, що обожнюють ці жінки. Якщо їхня подруга вміє розкладати ці карти, то все, бідна подруга, ви саме така, я розумію. Так, да, і сьогодні чомусь асоціюються, люблять дівчатки, п'ятницю 13-те, там рождественський сачин, Хеллоуін, прекрасний варіант. Ну, Таро – це такий інструмент, він може зробити прогноз на день, є там карта дня. І, опять же, її інтерпретувати можна сьогодні по одному сценарію, завтра по другому. Ну, як би там може бути волшебно и смешно это не звучало, но я подключаюсь к энергетическому полю и интерпретирую интуитивно в данный момент, в эту секунду, вот каждую карту определенным образом. Пекельне свято продовжується, і ми із вами продовжуємо говорити про цифри, про містику. Сьогодні саме той день, коли варто про те поговорити. Ми продовжуємо нашу розмову із нашою містичною панянкою, яка знає все про цифри і про всіх, бо мені вже з нею якось некомфортно. Мені здається, ми пішли на новини на самому цікавому. На найцікавішому місці, тому що ми почали казати про містичні карти Таро. Багато я чула з приводу того якихось, не знаю, стереотипів, що якщо це твої карти, то вони лише твої і нікому їх давати не можна. І що там може бути. Загалом, що це чарівництво, що це відьмарство якесь. Так, а отут, але бачите, наша гостя сказала: ні, дівчата, то все просто стереотипи. На самом деле, да, я познайомилася з картами Таро, коли глибоко изучала іменно езотерику, і якраз там і давали такі рекомендації, що колода твоя, її не нужно нікому ні в коєму случае ніколи давати, навіть здвигати карти. Есть такие магические ритуалы в полнолуние, я выкладываю свою колоду для заряда, такой божественной, можно сказать, лунная энергия, есть чуть-чуть, да. Карты можно чистить с помощью свечей, с помощью соли, но, как я вам уже говорила, все-таки я в своей практике ушла от эзотерики психологию, и сейчас Таро у меня исключительно психологический инструмент, когда есть жизненные ситуации, когда нужно узнать, как правильно поступить, какой вектор, да, соблюдать, и здесь цифры нам помочь не могут. Вернее, они могут помочь, но это долгосрочная перспектива. А нужно принять решение, вот ехать мне в командировку, допустим, или не ехать. Так, или если я поеду, что будет, и если я не поеду, как сложатся обстоятельства. Як ви ставитесь до того, що деякі люди настільки сильно вірять в силу езотерики, з кожного приводу розкладають, так, роблять собі розклади на Таро, і це впливає на взаємовідносини з кимось? Однозначно, на самом деле, все-таки есть, ну, мистика я не назову, но нужно относиться ко всему, да, что дает нам Вселенная с уважением. И если есть какая-то жизненно важная ситуация и нужна подсказка от Вселенной, конечно, мы к Таро можем обратиться. Но жить по Таро, на самом деле, это неправильно. А кто ты тогда в своей судьбе? Вот я говорю, все в нашей голове. Так, Юля сьогодні постійно наголошує, хочу, щоб ви це зрозуміли, шановні наші телеглядачі, бо наша доля, вона в наших руках. І давайте все передбачено. Наостанок невеличку нам забавку з Таро зробіть, бо ви обіцяли. Сітланці ви робили. Так, ну я тоді візьму свою любиму колоду Райдера Вейта. Мы можем просто сделать такой расклад одной карты, есть дуплеты, триплеты, это когда по двум, по трем картам. Но мы... Яким будет день сьогоднішній? Да, який буде сьогоднішній день? Що нас Какой чекує? Будет сьогоднішній день у Світлани? О, Світлана у нас сьогодні король мечей, это... На троне четкие какие-то будут действия с твоей стороны. Мечи – это коммуникации, общение. В принципе, ну, очень уверенно и четко пройдет твой сегодняшний день. Бач, я квін. А кто ты, Настя? А кто я? Давай я сегодня в этом Хэллоуине. Я графиня в этом Хэллоуине. Да, я вивелася энергетична вампірка. Та чого я енергетична? На мене не розкладали енергетичний вампіризм.
Как и в матрице, в нумерологии, я очень важную вещь, возможно, упустила, не сказала, что нет ничего плохого либо хорошего. Есть уникальные свойства, присущие каждому человеку, есть всегда талант, обязательно важно его раскрыть, есть миссия жизненная. Поэтому и второе, даже если у Светланы был старший аркан, а тут император, это старший аркан, опять же, вы вот две красавицы на троне. Бачьяк, вот. Пусть карты персонажи у нас мужского, да, пола, но тем не менее это говорит о силе характера, о силе воли и об уверенности в сегодняшнем дне. Сегодня костюм Насте додає. То император, кстати, ну прям очень-очень похоже. Знаєте, як? Придивляйтеся уважно та не поспішайте робити висновки, тому що наступна карта може побити вашу карту. Ой, от так. Шановні, все це на сьогодні такі забавки хеллоуїнські. Ну, коли, а як не на Хеллоуін якось дуркувати? То робити, звісно. Але ми повіримо, бо пророцтво непогано. Тож будемо вірити, що й день буде таким самим і вам того бажаємо. Ще раз наголошую, наша доля, вона в наших руках. Юлія Городова була сьогодні разом із нами.